З нами Роман Ніцович, директор із дослідження аналітичного центру Dixie Group. Романе, вітаю вас. Доброго дня. А Росатом, про це кілька разів говорили представники української влади і президент Зеленський, коли їздив у Брюссель. А ми розуміємо, що це складне питання, але давайте поки з'ясуємо те, як Росія використовує зараз Росатом, щоб обходити ті санкції, які вже є. Ну, звичайно, Росатом – це основний геополітичний інструмент Росії, мабуть, після «Газпрому» і «Роснефті». Це компанія, яка будує, оперує, надає весь комплекс послуг в сфері ядерної енергетики. І, власне кажучи, вони використовують цю компанію як таку, через яку можуть отримувати підсанкційне обладнання, підсанкційні технології для свого оборонного комплексу. Тому що Росатом він не під санкціями, за винятком, можливо, дуже небагатьох компаній в структурі самого Росатому, а це конгломерат, там десь 300 компаній. От. І лише деякі з них потрапили в санкційні списки США і Великобританії. Ось. І, власне кажучи, на ці компанії, які не під санкціями, Росатом може імпортувати і матеріали, і технології, і послуги, які необхідні там, потім передати це підприємствам військовим Росії. Плюс сам Росатом, його підприємства, вони задіяні в виготовленні компонентів ядерної зброї. А світ же ж це розуміє, так? Я думаю, не один аналітик. Плюс рік повномасштабного вторгнення, понад рік окупації Запорізької атомної електростанції, тимчасова окупація Чорнобильської атомної електростанції. А що насправді, які реальні є важелі у світової спільноти, щоб якось Росії все-таки по зубам надавати? Ну, важелі є, ми бачили на прикладі зернової угоди і низки інших, скажімо так, дій, що добуватись можна свого. Найперше, це, звичайно, необхідно добуватись демілітаризації Запорізької АЕС, оскільки зараз, на жаль, це вже не атомна електростанція українська, це російський військовий об'єкт, там розміщені їхні війська, техніка, вони там займаються розбудовою фортифікацій. Очевидно, що це вже воєнна база. Відповідно, треба домагатись того, щоб це все-таки був цивільний ядерний об'єкт. Звичайно, хотілося б тому бачити більшу роль МАГАТЕ, але треба розуміти, що МАГАТЕ – це теж ну, така міжнародна організація, яка більше побудована на діалозі, на певних стандартах технічних, ніж на примусі. Очевидно, що тут мають включатися ті держави-союзники, які мають вплив на Росію. Ну, ну, другий крок – це, звичайно, диверсифікація, тобто так само, як було з газом, так само, як було з нафтою і нафтопродуктами російськими, так само, як було з російським вугіллям. Це відмова від російських технологій, від російських продуктів. Ну, ми коли говоримо з експертами і порівнюємо ці от ситуації, так з позбавленням газової залежності і залежності світу від російського ядерного пального, то там кажуть, що ну це по-перше, це не можна порівнювати. І по-друге, якщо з газом Європа розібралася там умовно за 8-9 місяців, то на позбування залежності від російського ядерного пального це може піти мінімум 2 роки. Це мінімум, але в принципі шанси ж є. Очевидно, і вже багато країн тієї самої Східної Європи вже зробили ці кроки. Чеський оператор атомних електростанцій підписав контракти на поставки західного ядерного палива. Так само зробили болгари на свої 2 блоки, уклали довгострокові контракти. Тобто цей процес іде, звичайно, заміщення відбудеться не так швидко, але український досвід, досвід Енергоатом показав, що це реально. І те, що зараз на замовлення фактично української сторони розробляється пальне для реакторів типу ВВЕР-440, це ті реактори, які у нас є на Рівненській атомній електростанції, це, в принципі, теж допоможе багатьом країнам, де стоять схожі реактори, диверсифікуватись, тобто відмовитись від російського, перейти на альтернативного постачальника.
Пане Романе, тобто зараз трошечки відволічемося. Ми зараз з вами продовжимо, бо ще ж там нам треба і про АЕС перемагати говорити. Але у нас ж доба космічних звершень, як ви пам'ятаєте, НЛО не прилетіло, то Маск з другої спроби запускає сьогодні найпотужніший у світі корабель Starship. Бачимо зараз у вікні наживо, що там відбувається. Це космодром Бока-Чіка, штат Техас, Сполучені Штати Америки. Попередня спроба була дуже невдалою. В понеділок нічого не полетіло. Відклали місію через проблеми з герметизацією. І тепер, якщо операція буде успішною, то це той апарат, який в космосі проведе 90 хвилин, після чого ракета приводниця в Тихому океані. Висота цього Старшіпу 120 метрів. Розробила його компанія SpaceX Ілона Маска. Модуль планують використовувати також потім для доставки людей і вантажів на орбіту, а в майбутньому і для мандрівок на місяць і для міжпланетних польотів. Саме Starship має висадити двох американських астронавтів на поверхню місяця до 2024 року. Ну і тим, хто більше зацікавлений космічними пригодами, аніж санкціями на Росатом, на Ютубі 5-го є паралельна трансляція. Включіть собі, дивіться, поки ми продовжуємо з паном Романом говорити вже ж про те, як Росатом, під санкції затягти. Так, воно собі летить, я сподіваюся, що полетить, а не так, як минулого разу. Ми ж, так, пане Романе, з вами продовжуємо. А що робити з тими електростанціями, які росіяни позводили? Бо там кажуть експерти, що проблема в тому, що якщо Росія вже цю АЕС збудувала, то тільки російські інженери можуть нею далі там управляти, доводити її до ладу і взагалі менеджерити. І що дуже важко інженерам там зі Сполучених Штатів чи з Європи потім займатися цими атомними електростанціями. І як тоді цю проблему вирішити? Ну, власне кажучи, це є одна з наших ключових рекомендацій – зупинити ті проекти Росатому, які реалізуються в третіх країнах, тобто не країнах Заходу, а країнах так званого глобального півдня, тобто інших країнах, там, наприклад, Індія або Туреччина, Південна Африка, там є плани. Тобто ці країни хочуть розвивати ядерну енергетику, у них є такі плани. І тут Росатом приходить зі своїми технологіями. Більш того, вони кажуть, давайте ми будемо не тільки будувати, а ще володіти і бути оператором цієї станції. Тобто ви тільки отримаєте гроші, ви отримаєте дешеву електроенергію, доступну без викидів вуглецю, тобто чисту енергію, тому будь ласка. І, звичайно, це дуже приваблива пропозиція, але ж треба розуміти, що в такому випадку Росія контролюватиме левову частину виробництва електроенергії в цій країні. От, наприклад, в Туреччині та АЕС, яка майже вже збудована Росатомом, це 10% споживання самої Туреччини. Зрозуміло, що це дуже серйозний важіль впливу. І очевидно, що в такому випадку треба і західній ядерній промисловості прокидатися і пропонувати свої рішення, свої технології з тим, щоб витісняти Росатом з ринку. А вони є напрацьовані, так само не постачати, дозвольте закінчу, і не постачати свої технології на ці проекти. Тому що багато компонентів росіяни все ще не здатні виготовити самі. І тут, скажімо так, все ще залежить від західних підрядників. Свіжий приклад – це відмова німецького уряду давати дозвіл компанії Siemens на поставку системи управління атомною електростанцією на проєкт в Угорщині. А Заходу є з чим так прийти на заміну росіянам в цих, якщо будуть зупинені ці атомні електростанції російські збудовані? Ну, для мене знаковою є заява нещодавної зустрічі представників країн Великої Сімки, де було заявлено, що вони спільно будуть добиватися того, щоб витісняти Росію з різних сфер. І з виготовлення ядерного палива, тому що там є кілька, скажімо так, складових цього циклу, не тільки видобуток урану, а й там конверсія, збагачення, але також і в інших ядерних там технологіях і сферах застосування. Тому для мене це той сигнал, що США, Німеччина, Великобританія, Франція, ті країни, які розвивають свої ядерні технології, які мають ці технології, вони їх будуть розвивати на противагу російським. І, до речі, і космос, і ядерка – це там, де росіяни
це ті останні високотехнологічні галузі, якими вони нібито ще пишаються. Хоча минулого року, наприклад, вони провели лише 22 запуски, тобто на 5 менше, ніж роком раніше. Тобто космос Росії потрошку загинається. Так давайте добивати ще ядерну енергію. Ще ядерну, так. Це, до речі, полетіла ракета «Маска», яка з першої спроби не змогла, але от з другої спроби полетіла. А ще що хотіла, пане Романе, запитати. Україна ж позбулася залежності, так, від російського ядерного пального. Чи може оцей от український досвід бути імплементований на ті країни, які умовно зараз роздумують? Безперечно, чи в нас було дуже багато часу? Безперечно, так. Але скільки в нас же ж на це десятиліття пішли, а наше завдання з вами яке? Щоб Росатом пішов в топку якомога швидше? Ну, дивіться, у нас, по-перше, два типи реакторів, і для одного з типів ми вже пройшли цей процес, для другого ми очікуємо перші поставки такого палива, про що я казав, і це допоможе країнам Східної Європи, в тому числі, де стоять схожі типи реакторів. І, по-друге, у нас все-таки більше енергоблоків, більше обсягу палива необхідно для того, щоб це було замістити. Ну і очевидно, що росіяни в Україні впродовж всіх цих років творили все, щоб зірвати цей процес. Ми пам'ятаємо різні інформаційні кампанії, в тому числі нібито паливо там Вестінгаус ненадійне, ніби воно там призводить до якихось порушень і так далі, хоча насправді це далеко не так. МАГАТЕ і Росія там. Які шанси, по-перше, яке би там не було це МАГАТЕ, але ми за тотальну ізоляцію Росії взагалі від усього цивілізованого світу. І які шанси вигнати Росію з МАГАТЕ все-таки? Ну, я б не сказав, що виключення Росії з МАГАТЕ є реалістичним, тому що все-таки це одна з тих організацій, які слідкують за дотриманням режиму нерозповсюдження ядерної зброї. Тобто нам необхідно все-таки, щоб туди їздили інспектори і перевіряли, що там з ядерними об'єктами на території Росії. Так вони не їздять туди. Росії. Ну, це далеко не так однозначно. Є і звітність, і контроль дистанційний також за тим. Плюс, ну, зрозуміло, що там 176 членів, і треба працювати з кожною країною над тим, щоб зменшити роль росіян мати. Тобто прибрати їх з керівних посад, наприклад. Заборонити доступ до рішень певних, які там, наприклад, стосуються України, або доступ до матеріалів, які стосуються України. Заборонити проводити заходи МАГАТЕ на території Росії. Заборонити російським громадянам працювати в структурах МАГАТЕ. І таким чином, ну, заборону, якби, згорнути певні наукові проекти, або ті проекти, які підтримуються МАГАТЕ, які там не є критичними для, не знаю, там безпеки ядерних матеріалів. От таким чином їх потрошку ізолювати і звести їхню роль до статистів. А який там вплив цієї Росії в цій організації? Ну, ми якби що робить МАГАТЕ, так? Що ми бачимо навіть ситуацію з Запорізькою атомною електростанцією, яка мілітаризована? Ну, це фактично так, можливо, Росія не буде застосовувати ядерну зброю, але вона постійно підживлює цей ядерний шантаж оцими танцями і розміщенням військової техніки на атомних електростанціях. І, ну, за рік це не стало приводом для того, щоб чи зменшити вплив, чи якось там добре ізолювати Росію в МАГАТЕ від якихось ключових рішень? Ну, тут потрібна консолідована робота і дипломатичної нашої машини, і наших союзників. В цьому році, у вересні, відбудеться, скажімо так, асамблея МАГАТЕ, тобто це один з найвищих керівних органів, де буде прийматися в тому числі рішення щодо обрання наступного складу Ради керуючих. От. І там продовження мандату пана Гросі як генерального секретаря. Відповідно, це теж там можливість якимось чином повпливати і зменшити роль Росії. Ця роль досить значна, ми це бачимо навіть по тим словам, які вживаються в звітах МАГАТЕ про ситуацію на Запорізькій АЕС. Коли там фіксуються вибухи або обстріли, ну, то не дуже чітко повідомляється, з якої сторони ці обстріли відбуваються, хоча ми всі прекрасно розуміємо, хто є джерелом загрози.
А МАГАТЕ, бачите, не дуже хоче розуміти. Ну, будемо сподіватися. Дякую дуже, пане Романе. Роман Ніцой був з нами, директор з дослідження аналітичного центру Діксі Груп. І говорили ми про те, як Росатом російський можна підвести під санкції. Це, насправді, трошки складно буде, але ми бачимо, що нічого неможливого немає. І будемо сподіватися і на зменшення залежності світу від російського ядерного пального і зменшення впливу Росії через зведені нею АЕС, ну і, власне, якось применшити вплив Росії у МАГАТЕ, яка все ще якось не дуже чітко розуміє, хто ж насправді окупував Запорізьку АЕС. Дякую вам дуже, пане Романе.